виконати інтелектуальні завдання та отримати пам'ятні призи. У центральному парку відпочинку відбувся молодіжний квест «Інтелект Крос». Його присвятили 5-й річниці Івано-Франківської міської тергромади. Також з нагоди Дня тверезості учасники квесту пропагували здоровий спосіб життя. Кожного року додається якась тематика, тому ми просимо організаторів станцій свої завдання не обов'язково, але бажано прив'язувати до цієї дати. Цьогоріч це День тверезості, 2 жовтня – це День тверезості. Ми хочемо наголосити, що нашій країні потрібні тверезі, розумні, інтелектуальні, здорові, амбітні, юні люди. Команди учасників змагалися між собою, долаючи станції з інтелектуальними та фізичними завданнями. Що ми зараз робимо? Ми складаємо вежу, яка має досягти до рівня лавки, але ми не маємо права радитись. Тобто ми пробуємо якось считати думки кожного і приєднуємося разом до виконання завдання. На локації міського пласту домінувала медична тематика. Тут учасники квесту відповідали на профільні питання. І за такої умови гравці отримували франки та доходили до фінішу. Скільки ви раді складати вежу заново? 10 з 10. Дуже на часі. Ну, ми на це потратили вже немало часу. Це найважча локація? Ні, найважча локація була для нас, це до медичної допомоги, оскільки потрібно було силою тиснути на манекен, у мене сили не було. Тому мені допомогли. Вони мають їх робити якісно, бо за неякісне виконання отримують штрафні хвилини. І хто перший пройде усі станції, збере умовну валюту квесту франики і з ними прибуде на кінцеву, той отримує подарунки, в залежності від того, які по рахунку прибула команда. Перша команда, наприклад, отримує 1000 гривень плюс заохочувальні подарунки, друга команда 800, третя 500 гривень, з якими вони роблять все, що хочуть. Минулі роки більшість учасників передавали це на якісь благодійні цілі. Всього було 9 станцій з представниками різних громадських організацій міста. Такою ж була кількість команд. На одній з локацій завдання для гравців давала громадська організація «Фундація регіональних ініціатив». Так як цьогорічна тематика квесту була «Тверезий спосіб життя», ми підготували запитання для учасників, які стосуються цієї тематики, про те, як алкоголь і наркотичні речовини впливають на людину з біологічної точки зору. І ми так були приємно вражені, тому що практично всі учасники відповіли на запитання правильно. І, тобто, ми були приємно вражені, але також ми сподіваємось, що наша станція була корисна для людей. Молодіжний квест «Інтелект Крос» в Івано-Франківську відбувся вже 9-й рік поспіль. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.